Доброго дня! Знаходимося на фермерському господарстві «Батьків сад». Хочу вам показати, як розмножається кропивкою саджанці малини. Незалежно від сорту, усі без виключення сорти саджанців прекрасно вкорінюються в субстраті і за місяць виростають отакі саджанці, які перевалюємо в літрові контейнери, і буквально за 2-3 неділі вони готові до посадки в поле. Почали вкорінення вже пізно, десь в кінці травня, хоча треба було починати набагато раніше, коли не було так жарко, не потрібно було підтримувати температуру в теплиці, боротися з жарою, а просто вкорінювати і отримувати прекрасний результат. Коренили цього року, якби досвід був такий, один з перших, в тому році тільки починали. В цьому році вже технологію допрацьовуємо, вкорінення десь вдалося на процентів 70-70. І отакі саджанці, зараз проводиться обробка від кліща, від хвороб, така попереджувальна більш. Перед посадкою в контейнери в поле. Якщо взяти саджанець будь-який і виняти з контейнера, ну от, видно, як виглядає саджанець. Вже є 3-4 нормальних здорових листа. Сформована коренева. Такий саджанець буде перевалений літровий чи 0,8 горшок, і за 2-3 неділі піде в поле, і на слідуючий рік буде повністю готовий до плодоношення, якщо це ремонтантні сорта чи тутаймери, або сформує нормальну лозу для плодоношення в слідуючому році. Не видно жодного п'ятна на листі, жодного шкідника, але попереджувальна обробка робиться від кліща, тому що бачив на кількох касетах роботу його. Тобто так якби страхуємо себе і робимо попереджувальні обробки. З правої сторони можна побачити, як розмножається сорт Фуроре. Хоча голландці розказують, що сорт практично не розмножається вусами, але видно, скільки вусів рослина дає. Тут як циганська сім'я. Головне, щоб пішла перша розетка, перша розетка тягне другу, друга розетка третю, і вже є четверте покоління розеток, які повністю практично вкорінилися. Внизу посаджені зразу саджанці 2 літра контейнери на маточник на майбутній рік. Тому що той маточник, який беремо розетки в цьому році, він практично ще віддасть ягоду до осені і буде ліквідований. А саджанці з 2-літрових контейнерів будуть пересаджені в пінопластові ящики. І це вже буде маточник на наступний рік. Вдалося вкоренити в цьому році десь 30-40 тисяч саджанців з кропивки. Ну, досить, скажімо, така робота нелегка. Потрібно підтримувати постійну температуру в районі 25-28 градусів, вологість. Але якщо рахувати, що саджанець обходиться там 3-5 гривень зі всіма затратами, а такий точно саджанець потрібно привезти за кордону і буде коштувати 20-25 гривень, то це досить таки вигідно і не важко. Маю в цьому році клієнтів, які взагалі не займалися вкоріненням чи розмноженням малини, захотіли посадити 5 гектарів, купили десь близько
не пам'ятаю, вже 40 чи 60 кілограм кореня. І буквально з моїми консультаціями по телефону вже на цю пору, це вже середина липня, висадили близько 5 гектарів малини в Волинській області. Не знаючи абсолютно нічого про малину, навіть близько не бачачи її раніше, як вона росте і як розмножається. Тобто, якщо людина ставить перед собою ціль досягнути чогось, навчитися, вона завжди навчиться. Якщо маючи ще нормального консультанта, який не боїться розказати, показати, то це взагалі не проблема. І на осінь вже, думаю, люди зберуть перший урожай малини і відіб'ють ті затрати, які понесли, купуючи маточний корінь, ставлячи теплиці з підігрівом. Захотіли вони розмножати дуже рано, ставили теплиці, підігрів, столи, котел на дровах. І спочатку там були проблеми з переливом, не слухалися, хотіли полити більше, ніж треба. Рослини заливалися, гинули. Потім зрозуміли, як це все відбувається, і навчилися. І на даному етапі, можливо, навіть краще розмножають, як я. Хоча я вже цим займаюся кілька років. Ну і результат ви бачите. Як виглядає кропивка, наскільки вона потужно росте. І це незалежно від сортів, чи то Маравіла, чи то Джон Джей, чи Каскад Делайт, Квелі, Імара, Кванза, будь-які сорти, Радзійова, Соколіса, всі однаково вкоріняються, всі однаково ростуть, незалежно від того, який це був сорт. Так само, як в випадку суниці нейтрального дня Фурор. Виланці говорять, що вона не розмножається практично, бо саме вусі не дає, а тут от результат бачите. Не встигаємо підставляти стакани, не встигаємо вкоріняти. Не знаю, чи нам стільки потрібно, щось будемо частину продавати, можливо. Ну, але розмножаємо. Практично вже дорожки всі заповнені. Підніс на агротканину. Агротканина стелилася на землю, яку вирівнювали, трамбували. Далі стелилася ватін, який затримує вологу. І далі плівка перфорована, яка пропускає вологу, дає кореню взяти ту вологу з ватіна. Ватін виступає якби акумулятором вологи, але в той час не дає вростати корінню. І от таким чином при поливі через день, хоча стоять зараз, жара стоїть вже більше двох неділь, температури за 30. Ну, бачите, який вигляд має суниця, малина. На два дні, раз в два дні поливаємо, поки що вручну. Теплиця нова, ще не встигли добудувати. Не ставили полив у цьому році. Такий, скажімо, експериментальний участок, експериментальна теплиця. Але раз в два дні поливу вистачає для того, щоб рослини нормально вкорінялися, нормально розмножалися. На наступний рік кинеться плівка. Наверх теплиці зробиться нормальне притінення. І будемо вже розмножати більш на професійному рівні. Зараз поки що так. От, можна побачити ожину. Black Jack, те ж саме, з одного саджанця можна, намноживши маточний корінь, зробити сотню саджанців. В попередньому році був куплений один саджанець сорту Primark Freedom, посаджений в контейнер, верніше в ящик пітопластовий, об'ємом 50 літрів, намножений маточний корінь. В цьому році з одного саджанця отримали 150 саджанців ожини, яка вже висаджена в поле, і яка в наступному році дасть вже нормальний урожай. Можливо, вже в цьому році побачимо якісь перші ягоди. Отаким чином вкоріняємо кропивку малини, ожини.
кожен сорт потребує якихось своїх нюансів, але це все якби вивчається буквально за один сезон. Препарати, стимулятори росту і так далі. Так що немає нічого неможливого. Пробуйте, телефонуйте, Батьків сад. Я особисто дам консультації будь-кому, незалежно. Має людина кошти, немає кошти, телефонуйте. Краще ввечері, бо дороже десь майже 9 годин вечора, але ще працюємо, ще оприскуємо. Краще телефонувати ввечері, після роботи. Завжди поспілкуємося, завжди дам пораду. І все можна осягнути. І бути задоволеним від своєї праці на своїй особистій землі, отримати звідти дохід, утримуючи сім'ю, і не залежачи ні від кого, ні від курсу валют, ні від ситуації в країні, бути самодостатньою людиною. Ну, на цьому все. До побачення. З вами був Батьків сад. Ігор Цибенко. Дякую.